Кількість пасажирів першочергово контролює кондуктор чи водій автобуса, тому що вони є в певній мірі, так якби, господарями салону свого транспортного засобу. І вони теж повинні роз'яснювати, пояснювати, переконувати пасажирів в тому, що не потрібно перевищувати цю норму, краще на зупинці почекати наступного транспортного засобу і поїхати по своїх потребах. У випадку, якщо органами поліції будуть складені протоколи про перевищення кількості пасажирів в транспортному засобі, звичайно, будуть особи притягнені до відповідальності, які передбачені законодавством.